Зірки теж люди, люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям, що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше – поїхали! Мікі Рурк. Днями голівудський актор, якому вже 64 роки, показав своїм підписникам, як він тренується з собаками. Та підписав цей знімок так. Легке тренування в парку і маленький веселий Джо. І правильно, навіщо переплачувати тренеру, коли є такі милі песики в хаті? Це ж як all-inclusive – надійний товариш, компанія для сну та персональний тренер. А на прогулянки з дівчатами сил у Мікі Рурка все одно не вистачає вже. Кара Делевінь. Нещодавно британська топ-модель та актриса відсвяткувала своє 25-річчя, влаштувавши шалену дівочу гулянку у гарячій Мексиці, а знімками одразу похвалилась в своєму інстаграмі. «Я така щаслива, що маю таких неймовірних друзів. Дякую вам за натхнення та підтримку, дівчатка!» Ви тільки подумайте, понапивались, пороздягались без соромниці, та ще й на яхті якій. Оце я розумію, солодких 25. Сальма Хайєк. Днями 50-літня голівудська актриса потішила своїх підписників пікантним знімком у купальнику та підписала. Вода – найкрасивіша, найсмачніша і найдорогоцінніша потреба людини. Ну, тут і додати нічого. Лише одне – у свої 50 Сальма у прекрасній формі. Фізичній і не тільки. Так що побільше позитиву, друзі, і пийте воду – це корисно. Нікі Мінаж. Не знаю, що п'є ця скандальна реперша, але форми ростуть у неї не днями, а годинами, як я бачу. І напередодні зірка знову виклала у себе на сторінці ось такий яскравий знімок своїх велетенських сідниць. Це ж як потрібно присідати в залі, щоб такий апарат накачати? Таке враження, якщо вколоти голкою, то ті булочки одразу вибухнуть. Але в кожного свої таланти, ну що ти зробиш? Альона Вінницька. Нещодавно українська співачка вирішила трохи відпочити та поділилась цією радістю у себе на сторінці, підписавши. Всім бажаю насолодитися останніми літніми днями. Миру і любові всім. Прекрасний знімок і прекрасні побажання. А Альоночка, як завжди, у чудовій формі. І скажу відверто, з часів Віагри тут нічого не змінилось. А на сьогодні все. Завтра буде більше. Ставте лайки.